На Закарпатті стали грабувати більше. Квартирних крадіжок у нашій області значно побільшало порівняно з минулими роками. На протязі двох місяців 2017 року на території нашої області зареєстровано 41 квартирна крадіжка. В порівнянні з минулим роком воно трошки збільшилося. Це стало у зв'язку з економічною ситуацією в країні, законом Савченко. Радує тільки те, що з роками заволодіти чужим майном стало важче. Ба більше, для тих, хто встановив охоронну сигналізацію у селі, перспектива залишитись носом взагалі не стосується. Поліцією охорони по всій Україні з 15 березня по 31 буде проводитися всеукраїнська соціальна акція «Квартира під охорону 2017». У період дії такої акції встановити охоронну систему можна буде зі знижкою 50%, а для учасників АТО вона складе 75%. Прилади для прокладення сигналізації оселі різні. Їх спеціалісти підбирають відповідно до побажань власника. Це, наприклад, дуальні датчики дуального дії, які являються на сработку, на движение срабатывают и на разбитие стекла. Используются также магнитоконтактные датчики. Ну, вони ставляться на двері, тобто це є основним і першим рубежом. Після встановлення базових пристроїв власник отримує спеціальний брелок із кнопкою екстреного виклику, після застосування якого наряд поліції прибуде через кілька хвилин. З 15 до 31 березня по всій території області будуть розміщені наметові містечка УПО, де можна буде дізнатись про охоронні системи більше та заповнити заявку на участь.